Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ароматні, м'якенькі, запашні сінабони. М'якенькі, ще тепленькі булочки з кремом – це саме те, чого хочеться в холодний період року. Тож розпочинаємо приготування з опари. Для цього нам знадобиться трохи тепле молоко, дріжджі, цукор і борошно. В тарілку виливаємо трохи тепле молоко, додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо дріжджі, у мене дріжджі живі, пресовані, і залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі трохи розчинилися. Перемішуємо. Додаємо борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Опара виходить досить густа. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо опару в теплому місці на 40 хвилин. Опара готова, і ми можемо переходити до замісу тіста. Для тіста нам знадобиться борошно, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, цукор, сіль, яйця і опара. В тарілку кладемо яйця, сіль, цукор і перемішуємо. Знімаємо плівку з опари. Перемішуємо. І додаємо до яєць. Перемішуємо. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. І додаємо борошно. Спочатку додавайте 400 грамів борошна, а далі за необхідністю додавайте ще, адже кожне борошно бере різну кількість рідини. Перемішуємо ложкою, далі збираємо тісто в шар рукою. І після того, як усі інгредієнти зібралися в один шар, замішуємо тісто хвилин 10-15. В результаті виходить ось таке м'яке, нелипке, живе і дуже ароматне тісто. Змащуємо тарілку шматочком вершкового масла, кладемо тісто в тарілку і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці підніматися на годину-півтори. Пройшло півтори години, тісто гарно піднялося і вже навіть почало втікати з тарілки, і ми продовжимо з ним працювати. Для начинки нам знадобиться м'яке вершкове масло, цукор і кориця. Об'єднуємо корицю з цукром. Дістаємо тісто з тарілки. Трохи обминаємо. Присипаємо поверхню борошном. І розкачуємо тісто в прямокутник, товщина тіста приблизно 4-5 мм. Змащуємо тісто м'яким вершковим маслом. Викладаємо цукор з корицею. І рівномірно розподіляємо. Загортаємо у рулет. Кладемо рулет швом вниз. І дуже гострим ножем або ниткою нарізаємо булочки товщиною приблизно 2,5-3 см. Готуємо деко з пергаментом. Хвостик булочки підгортаємо під низ. І ставимо на деко з пергаментом.
В результаті вийшло 16 булочок. Накриваємо їх рушником. Залишаємо булочки в теплому місці на вистоювання на 20-30 хвилин. Вистоювання завершилося, наші булочки чудово збільшилися в об'ємі. Подивіться, які вони гарні. І ми їх відправляємо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин. В цей час приготуємо крем для того, щоб одразу після випікання ним полити теплі булочки. Для цього нам знадобиться сметана, жирність 15-20%, цукрова пудра і молоко. До сметани додаємо цукрову пудру і молоко. Перемішуємо. Має вийти консистенція рідкої сметани або розтанувшого пломбіру. Ось такі гарні булочки вийшли. І на щойно спечені булочки виливаємо крем. До речі, якщо ви не плануєте одразу з'їсти всі булочки, ви можете їх повністю не заливати кремом, а залити якусь частину, яку ви з'їсте за один раз, наприклад, сьогодні. І, звичайно, відштовхуючись від цього, робити меншу кількість крему. І вже завтра розігріти булочки, що залишилися в мікрохвильовці або духовці, зробити свіжий крем. Його, до речі, можна робити навіть на око, головне, щоб була консистенція рідкої сметани, плюс регулюємо кількість пудри. І знову ж таки, тепленькі булочки заливаємо цим кремом. І в результаті смак нібито булочки тільки що спечені. Це набагато смачніше, ніж на наступний день доїдати вже прохолодні булочки з трохи застиглим кремом. І ось такі неймовірно гарні ароматні булочки вийшли. Ароматні сінабони готові. Мені здається, що ці булочки нікого не залишають байдужими. Давайте скуштуємо. Смакота. Булочки вийшли дуже смачні, м'яке, пухке, здобне тісто, кориця, крем. І загалом булочки не сухі, вологі, ароматні. Це саме те, що потрібно в холодну осінню пору. Тож готуйте. Впевнена, що багатьом з вас подобаються сінабони. Тепер у вас є рецепт. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео.